Два місяці за ґратами без права на заставу. Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід для екс-нардепа Сергія Пашинського. Йдеться про інцидент зі стріляниною 31 грудня 2016 року. За подіями у суді спостерігав Руслан Сміщук. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Руслане, я тебе вітаю. Розкажи подробиці. Наталя, вітаю. От зараз ми знаходимося біля кримінального відділення Печерського районного суду. Зараз там темно, але нещодавно от закінчився судовий розгляд по справі Сергія Пашинського. Нагадаю, його звинувачують у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень громадянину В'ячеславу Хімікусу. Це все сталося ще 31 грудня 2016 року. Тоді на дорозі між Хімікусом та Пашинським виникнув конфлікт, зав'язалася бійка, після чого політик дістав пістолет та прострелив Хімікусу ногу. От з тих пір справа розслідувалася, потім її закрили. Самого ж екс-нардепа повністю виправдали. Але нещодавно Державне бюро розслідувань поновило розслідування цієї справи, адже правоохоронці допускають, що політик міг впливати на судочинство. Тому прокурори вже в першому ж засіданні подали клопотання, щоб Сергія Пашинського взяли під грати. Ну, тобто суд обрав найтяжчий запобіжний захід. А от сам політик в свою чергу казав, що це політичне замовлення від його опонентів, а його ж адвокати мали претензії до документів, які подавала прокуратура. Але після майже трьохгодинного розгляду суддя клопотання прокурорів задовольнила, тож прямо із зали суду Сергія Пашинського відвезли до Лук'янівського СІЗО. Коли я читаю в клопотанні і в підозрі також, пишуть так: в цей Пашинський Сергій Володимирович. Або в слідуючому, це на сторінці другої клопотання, або пишуть, наприклад, в середині тексту «прилизано» о 17 годині 15 хвилин. Я розумію, що це про Фрейду, я розумію, що прилизали. Я про це не хотів навіть говорити. Тому що отак ви складаєте процесуальні документи. І це як в підозрі, так і в клопотанні. Стосування запобіжного заходу вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Пашинського Сергія Володимировича задовольнити. Застосувати до підозрюваного Пашинського Сергія Володимировича 14.10.1966 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали визначити до 4 грудня 2019 року включно. Хочу також зазначити, що після закінчення судового розгляду колегія прокурорів та навіть адвокат пана Пашинського швидко вийшли з залу суду, відмовившись від традиційного у таких моментах брифінгу. Ну, у захисту Пашинського зараз є 5 діб на подання апеляції, яку вони будуть подавати. Наталя? Дякую тобі, Руслане. Руслан Сміщук із Печерського райсуду Києва, де на 2 місяці заарештували екс-нардепа Сергія Пашинського без права на заставу.